З Новим роком вас вітаю! Зичу свят веселих вам! Щастя, радості бажаємо! Від душі прийміть вітання і найкращі побажання! Повертайтеся швидко! Дорогий солдати, вітаю тебе з наступаючим Новим роком і з Різдвом Христовим! І бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб ти повернувся додому живим і здоровим, і з перемогою! Слава Україні! Героям слава! Наші захисники! Вітаємо вас з наступаючим 2015 роком, щоб цей рік для нашої рідної України став роком процвітання та добробуту. Ми з вами. Дорогі воїни АТО, вітаю вас з Новим роком. Бажаю, щоб ви повернулися живими і здоровими до своїх сімей, і нехай ангел-охоронець охороняє вас. Дорогі воїни, від щирого серця ми вітаємо вас з Новим роком. Бажаємо щастя, здоров'я і миру усій Україні. Дорогі наші солдати, вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо вам щастя в новому році, поскоріше побачити свої сім'ї та здоровими повернутися додому. Дякуємо вам за мирне небо над головою. Слава Україні! Героям слава!